Опорна база для померлих від ковіду розташована у Запоріжжі на вулиці Оптимістичній на території міської лікарні номер 4. Коли туди пізно ввечері у неділю 22 листопада чоловік Світлани привіз померлу матір, працівників, які б мали прийняти тіло, на місці не було, розповіла кореспондентам Суспільного телефоном Світлана Крюкова. Отодвинули крючочок, відкрили дверки. Відсунули гачок на дверях, занесли самі. Там не було ніяких столів, ніяких холодильників, були тільки ноші. На них лежав один померлий. Інші, їх було шестеро, лежали хаотично на підлозі. У пластикових пакетах було тільки двоє. Моєму чоловікові і його другу довелося розсувати тіла і знаходити місце для матері. А де санітари, які б мали працювати у нічний час і у вихідні? Працівники бюро судово-медичної експертизи на Оптимістичній працюють у дві зміни – без нічного чергування. Прокоментував ситуацію директор Запорізького обласного бюро судово-медичної експертизи Анатолій Куртєв. На той момент дійсно було перенавантаження. До 30 померлих довелося на підлогу покласти, тому що більше нікуди було. Але це не системна ситуація, а одиничний випадок. Тим більше це сталося на вихідні. Голих людей ми дійсно не приймаємо. Вони надходять до нас у пластикових мішках. І головна вимога, яку ми поставили і лікарям із закладів, і працівникам ритуальної служби, це щоб всі тіла померлих від ковіду доставлялися на Оптимістичну у пластикових пакетах, згідно постанови головного санітарного лікаря України. Ховати їх також рекомендовано у пластикових пакетах та в закритих домовинах. Загалом у Запорізькому міському відділі бюро працюють три патологоанатомічних і стільки ж судово-медичних бригади. Серед 350 співробітників 42 перехворіли на ковід. Двоє інфікувалися на роботі, решта у побуті. З 1 квітня по 1 вересня у нас було проведено 7 судово-медичних експертиз смертей від коронавірусної інфекції і 15 патологоанатомічних. У жовтні 39 судово-медичних і 112 патологоанатомічних. У листопаді, відповідно, 73 і 149. Тому на той момент, коли ми формували базу на Оптимістичній, навантаження на лікарів не було високим. Сьогодні ситуація зовсім інша. Через те, що у місті значно збільшилась кількість померлих від ковіду. Вчора на Оптимістичній було 15 померлих, сьогодні – двоє. Питання розширення потужностей у бюро судово-медичної експертизи протягом 30 років не порушувалося, каже Анатолій Куртєв. За його словами, зараз на Оріхівському шосе на території психіатричної лікарні Запорізька обласна рада виділила приміщення для тіл померлих. Для його реконструкції – 10 мільйонів гривень. Але через карантин початок будівельних робіт відклали. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.